Доброго дня. Ми родина з Херсонщини, СМТ Білозерка, Херсонської області, вулиця Станіславська, шосе 30, квартира 9. Треба розказати, як ми виїхали, як це відбувалося. Білозерка була окупована з перших днів війни. І спочатку нам страшно було виходити на двір і ходити. Вони їздили постійно з автоматами, на БТРах їздили постійно по вулицях, перевіряли, хто живе, хто не живе, речі перевіряли, рилися. Страшно було, напевно, знаєте, ті моменти, коли вони напивалися. Коли вони напивалися, гучно було вночі дуже, тому що вони виходили з автоматами і просто стріляли вгору. То було страшно. Потім ми просиділи в окупації приблизно до 3 місяців, напевно. Виїхали ми звідти, тому що до нас в Білозерку поступила дівчинка, 14 років їй було. Вона була з численними розривами по-жіночому. Її зґвалтували, як нам казали, в Станіславі, 4 військових. У мене ростуть 2 дівчинки. І один маленький хлопчик, начувши, що було в Бучі, в Ірпеню, нам дійсно стало страшно, тому ми мали покинути наше селище. Кожну ніч ми не спали, кожну ніч були прильоти, кожну ніч якісь обстріли. Все гуркотіло. Дуже було страшно. Наших хлопців забирали в полон, повертали їх. В жахливому стані просто. Або побиті, або геть. Є такі, які досі не повернулися. І невідомо, живі вони чи не живі, чи вони ще в полоні. Тому ми мали покинути наше селище. Але ми надіємося, що все відновиться, і ми вернемося всі додому, і все буде Україна.